Вітаємо, друзі, в ефірі програма «Арт-простір». Та її ведучі – харизматичний Денис Бобков. І наша танцювальна ведуча Світлана Вовк. Друзі, нарешті ми вже з вами зустрілися і хочемо саме зараз познайомити вас з нашою співочою гостею. І не тільки, до речі, співочою. Що то за гостя, пропоную дізнатися з візитівки. Катерина Тихонова – керівник зразкового вокального ансамблю «Фрештайм» обласного палацу культури. Учасниця другого «Голосу країни». Викладає вокал, має двох доньок та коханого чоловіка. Збирає слонів та шалики. Девіз – випадковості не випадкові. Отже, Катерино, вітаємо у нашій студії. Привіт! Раді вітати тебе. Настрій який, як справи? Все добре, дякую, дуже теж рада бачити вас. Ну, до речі, у нас, бачиш, у нас тут так само є так, слово. Підготувалася, я бачу. До речі, хочу нагадати, що зараз нас бачать наші глядачі, а слухають нас на хвилі Українського радіо Миколаїв 92 FM, а у Первомайську 105.9. Отже, Катерино, ми знаємо, що зараз ти керівниця вокального ансамблю «Фрештайм», але багато що цьому передувало. Так, було багато чого. Був і «Голос країни», але так. Я пропоную трішечки плівочку ще відмотати до «Голосу», тому що був ще в нас клуб «Веселих та кмітливих». Так, було і таке. КВК, у складі, так. У складі команди КВК «Дізель». Розкажи, будь ласка, трошки детальніше про кар'єру у КВК, як все складалося? Складалося, все починалося з дитячої команди КВК, збірної Миколаївської області. Потім склалася студентська збірна, в яку мене запросили як співачку, тому що не було кому співати фінальні пісні. І з того вже закрутилося, потім сформувалася вже команда «Дізель», куди мене теж покликали хлопці з собою. А Єгор Крутоголов, так? Так, Єгор Крутоголов, Гашенко Євген, Бережок Саша і ще в нас декілька було. Не але таких відомих. Але довелося не тільки співати, а ще й жартувати, правда? Так, а вже ж, але людина, яка має грати в КВК, має бути універсальна. Що тобі взагалі ось дала ось ця команда, ось це життя КВК? Ну, по-перше, багато друзів. У багатьох містах, як України, так і інших країн. За це, мабуть, я дуже вдячна КВК. Чоловік мій теж грав в КВК. Тому я так думаю, що якщо б не КВК, то і сім'я моя б не склалася. Ви познайомились там? Ми познайомились у процесі гри, але я вже не пам'ятаю, у якому місті, якщо чесно. Це такий був перший крок, скажімо так, до великої перший сцени. До великої сцени то був перший крок, а вже ж ми грали спочатку в Мінську, потім грали вже в Москві. На міжнародному рівні, тобто так, вже? Так, так. Ще вдалося поподорожувати. І, а вже ж. А що було після КВК? І чому закинули? Я не те, щоб закинула, я одна жінка була у колективі, а жінкам треба народжувати дітей, така історія. І тому хлопці поїхали до Києва, а я у той момент була вже дуже вагітна, тому не могла. Вже було трішечки не до столиці. Так, я лишилася тут. І не до КВК, так. Але пізніше з'явилися ще нові конкурси і нові вокальні шоу. Серед них, власне, і другий «Голос країни», про який ми зазначили у так, нашій так. Візитівці. Це, мабуть, моє таке було воскресіння. Повернення на сцену. Так, повернення, тому що я довго сиділа так майже вдома. Я 3 роки була зі старшою донькою вдома. І коли вже друзі всі почали мені, та давай, та що ти сидиш, та давай, хоч кудись. Да. І я, не маючи багато надій на це, я відправила заявку, анкету, потім нас покликали на предкастинг, і вже якось закрутилося так, що дійшло до ефірів. А як взагалі участь у шоу, як взагалі шоу, чи подобається, не подобається? Коли я приймала участь, мені було дуже, дуже цікаво, тому що це ще не мало такого елементу шоу, як зараз. Знаєте, то ми як вокалісти на даний момент, да, там проходять тільки круті. Найсильніші. Так, але вже зараз їм почали додавати ще оці плаксиві історії про те, як ми всі такі драми. Людям не вистачає драм. Так, але в мене є подруга, яка мені завжди говорить, якщо ти ще раз кудись підеш,
ми тобі зламаємо ногу. Яка добра подруга. Будеш, каже, розказувати, як тебе б'є чоловік і що ще, тому що інакше ти не пройдеш, каже. Тому що треба розказувати якусь біду, щоб тебе всі жаліли. Так. На «Голос країни» ти потрапила до тренерки Діани Арбініної, так, правильно? І я ось прослуховувала, що ось ти там хотіла навчитися від неї силі духу та вольовим вчинкам. Тобі на той час якраз ось цих якостей не вистачало? Так, я гадаю, що так, тому що коли жінка довго сидить вдома, в неї ця сила духа кудись випарюється, мабуть. Так. І тому мені треба було робити якісь такі кроки для того, щоб себе трошки розтормошити. Занадто сміливі кроки, можна сказати. Це, мабуть, якщо робити кроки, то тільки кардинальний, як на мене. Згоден. Нагадай, будь ласка, нашим глядачам та слухачам, які пісні ти тоді виконувала. І одразу тоді наступне запитання. Скажи, чи, на твою думку, оті пісні, вони тобі підходили? Вони розкривали весь твій ось такий співочий потенціал чи ні? На сліпі прослуховуванні я обирала пісню сама. То не трошки не так. Я коли приїхала на предкастинг, там треба було співати 5 пісень, які прослуховують продюсери. Але в мене так склалося, що там був Константин Меладзе на той час музикальним продюсером, і він послухав тільки одну. Оту, яку я і співала далі вже на сліпих прослуховуваннях. Да. Він сказав, все, мені достатньо, мені все ясно. Цього достатньо все. І «My Father's Son» Джо Кокера, це була моя така візитівка, скажімо так, на «Голосі країни». Крута. Да, я її дуже люблю сама по собі. Потім вже на «Вокальних боях» в нас була пісня групи «Абба Мані». З Тетяною Рефєвою. Так, з Тетяною. Тут вже ж це не моя пісня і не Тетянина пісня. Не підходить. Жодні з нас була вона... в тому, що хотілося дуету, а він не виник. Так. Таня, вона така дуже артистична та рішуча жіночка. І оці всі якісь там її... що вона там, карти розкидала, щось там ще робила. Це вже вона така, фішки, такі, так, така була в неї імпровізація по ходу. Тобто ми цього тобто, не домовлялися, так? Ні, цього то на жодній репетиції вона цього не робила. І я не знаю, може це вона хотіла якось збити мене з пантелику, може ще щось, але ну якось це так. Я взагалі дуже спокійна людина, мене достатньо складно і розізлити, і вивести з себе, тому всі от якісь такі фішечки, вони на мене не діють, щоб мене там якось розшатати. Так. Просто пісня була трошки не вокальна, як на мене. А хто її підбирав тоді? Це підбирали вже тренери. Ага. Тобто, можливо, вони не так зрозуміли вас, не так почули ваш голос. Мені на той момент здавалося, що Діана хотіла саме, щоб ми з не вокальної пісні зробили вокальну пісню, щоб вона трохи інакше зазвучала. Пісня більше для шоу. Але бачите, на той момент не робились кавери такі, які роблять зараз. не переформатовували пісні. Як робить це Монатік зараз, як робить Тіна. Аранжировочки так оригінальні. Так, не міняють аранжировки. На той момент все було ось як, так. Ось як от звучить воно в оригіналі, так будемо і грати. Якщо б, може бути, тоді аранжировку переробили трохи, може вона би зазвучала би інакше так. Катерина, на твою думку, що не вистачило для перемоги? Те, що я жінка. Так, до речі, були так, такі думки, що ось Діана хотіла великий. Саме зібрати чоловічу думку, хоча вона зазначала, що вона не обирала людей відносно їх статі. Хоча... Вже це можна говорити, це вже справи давно минулих літ. Ми з Діаною продовжували довгий час спілкуватися після проєкту. І в мене є друзі також на каналі. На той момент, які створювали це шоу, які працювали на «Голосі» на той момент. Всі кажуть різне. Діана каже, що це її канал сказав так робити. Канал каже, що це Діана обирала. Тобто так. Все ж таки була така ідея залишити не лише чоловіків. Не домовляючись між собою, так, можливо. Так, може і не домовляючись між собою. Але ну, лишилось, як лишилося. Залишилося в ній хлопці. Чи можна це вважати сексизмом? Не знаю. Ну, мені на той момент було якось байдуже. Я не образилась, нічого. Для мене був такий... Це був новий досвід. Так, це був досвід. Для мене було все цікаво. Це
телепроект, це інше від КВК, хоча я вже розуміла, що таке телезйомка, да, на той момент, і мене не так все там дивувало, як може інших учасників, але це досвід, так, це конкуренція, така здрава конкуренція, це цікаво. Я усім своїм учням кажу, що поки у вас є час, поки у вас є натхнення, поки у вас є бажання, йдіть на кастинги, приймайте участь, тому що це такий прям вклад у ваше в розвитті таланта. А чи можна якось потрапити, на твою думку, у шоу-біз, але без цих конкурсів? Мені здається, що можна через YouTube, мабуть, знімаючи але свої... Але це треба дуже так зацікавити і зачепити публіку. А навіщо робити щось, якщо не ставити цієї мети? Навіщо щось робити? Адже для галочки, щоб було, це... Для самооцінки. От якраз якщо для самооцінки, то люди роблять це так, щоб це було цікаво для інших, звісно. Що було, як реагували рідні, друзі на твій виступ? Всі дуже підтримували, всі мій бабій двіж, у нас так, да, є у нас така назва. Навіть пісня така, якщо не помиляюсь. Так, це я написала пісню разом з гуртом «Стакани», у нас є пісня «Бабій двіж», присвячена моїм подружкам, так. Так, до речі, як зараз в тебе з гуртом «Стакани» або ж багато ще, хто знає їх як «Веселі стаканчики»? «Веселі стаканчики», так. Ми періодично виступаємо разом, адже у хлопців там є своя робота, в мене є своя робота, але коли в нас випадає така нагода, ми виступаємо разом, так. Все ж таки, більшу частину свого життя ти зараз приділяєш, якщо взяти творчу твою стежку, то вокальному ансамблю «Фреш», так? Так, це мої дітки. В нас є сюжет, тож я пропоную нашим глядачам подивитися, слухачам прослухати, що ж в тому сюжеті. Поглянь цей палатинський світ, такий казковий, дарує світло і радість тим, хто бачить їх. Знайди для себе новий шлях, стань кольоровим, і вмить побачиш ти вже свій серед своїх. Якщо ти маєш крила, то скоріш літай, і лише одне єдине завжди пам'ятай. Ніколи не кажи ніколи, на світі є чудесна кола, дитина, ти чи вже дорослий. Життя триває, і мрії сяються, тільки заважай. Дивися, дівчина, душа книжки гортає, там і про тебе все, там щастя, так і знай. Якщо у серці є мета, то швидше йди, і лише одне єдине пам'ятай завжди. Ніколи не кажи ніколи, глянь скільки є чудес довкола. Дитина, ти чи вже дорослий, ти посміхнися, буде просто. Є поруч друзі, є кохані, ти в себе віри, час настане, коли все зміниться навколо. Ніколи не кажи ніколи. Кожен ранок очі відкривай, гей, дорослий, чуєш, уперед рушай. Ти сумний, але мрій, бачиш наяву, прийде час, усі неволі минуть. Щоб на душі було здраво, кожен з нас на своє щастя має право. Хай проблеми переживає, ходить коло. Головне, ніколи не кажи ніколи. Якщо ти маєш крила, то скоріш злітай. І лише одне єдине завжди пам'ятай. Ніколи не кажи ніколи, глянь скільки є чудес довкола. Дитина, ти чи вже дорослий, ти посміхнися, буде просто. Є поруч друзі, є кохані, ти в себе віри, час настане. Коли все зміниться навколо, ніколи не кажи ніколи, ніколи не кажи ніколи. Як скільки є чудо забола, дитина.
навколо, ніколи не кажи ніколи. Ми поки переглядали запис, до речі, шановні глядачі і слухачі, Катерина зазначила, що вона багатодітна мати, так? Тому що на сцені було 25 вихованців, і це так. Всі твої учні, так? Так, це все мої учні, і зараз в мене є ще молодша група, яка десь біля 10 малих людей. Не знаю, як сказати, дітей. Такі ще маленькі, я так, так розумію. Так, так. І тобто 6-8 зараз в тебе років. Їх 35, так. Ух, нічого собі. Багатенько. Багатенько. Взагалі, як викладацька справа йде? Якщо б мені у мої 18 років сказали, що я буду викладати, я б отак би зробила і сказала, йдіть від мене кудись, я ні. Але зараз як для називається мене... пісня «Ніколи», а ще я вираз так, «Ніколи, ніколи не кажи ніколи». У нас так і є у приспіві, так і співається. Зараз я можу сказати сміливо, що це моє. Мабуть. Тому що я за успіхи своїх учнів радію більш, ніж за свої. Для мене це, мабуть, головне зараз, щоб вони чогось досягали, щоб вони росли, щоб вони розвивалися. Це прям круто, коли ти бачиш результат. Пісня, яку ми почули, це твоя авторська так. пісня. Ще ми знаємо, що в тебе є сольні виконання під нікнеймом Каті, правильно? Так, так, є. Це в нас така колаборація, зараз модно так казати, із барабанщиком веселих стаканчиків Максом. Да, це в нас такий проєкт. Він композитор Максим Гризоглаза, так? Так, так, так. Це його пісні, а я такий собі скромний виконавець. А де їх можна почути? На Ютубі можна завести великими буквами «Каті». Там є зараз наші 5 треків. Сподіваюся, українською, російською та англійською, так, правильно? Так. А якщо повернутися до викладання, які складнощі є в цій професії? Не знаю, мені не складно, тому що я намагаюся з дітьми бути на одній хвилі. Мені потрібно жоден... тримати їх увагу. Так. Але тут є нюанс. Жоден з них не називає мене по ім'я, там, по батькові там, і так далі. Ані мені Катя, і, ну, тобто, хто на ви, хто на ти, кому як зручніше. Так? Ну, але я кожен раз кажу, що це не школа в нас тут. Ми робимо творчість. Якщо в нас є творчість, ми з тобою рівні. Я теж чомусь вчилася в свій час, я теж якось росла, розвивалася, значить і для тебе немає нічого того, що ти не можеш досягнути, якщо ти будеш працювати і хотіти цього. Ви в рівних умовах, тобто? Так, так, я вважаю, що в рівних умовах. Тому що я теж хочу постійно чомусь новому вчитися, я багато слухаю, багато дивлюся, мені все це цікаво, так, так. Я намагаюся все, що я сама знаю, передати, але ж і вчитися разом з ними. Ну, до речі, кажуть, що дуже круто, коли не тільки вчитель може вчити, але ще й може навчатися від своїх учнів. Так, так. І як ми можемо побачити, це почути, то в тебе ось такий обмін відбувається процес, постійний. Так, так. Чи буває таке, коли хтось з батьків приводить дитину? Ну, а це ж голос. Він або є, або його треба потренувати. Дістати звідки лязь. Головне, щоб був слух. Як на мене. Тобто, якщо голос є слух, можна співати. Голос – це інструмент, який ти можеш розвивати. Але якщо ти чуєш, якщо ти ритмічно чуєш, якщо ти можеш попадати в нотки, і то якщо ти навіть тихесенько-тихесенько співаєш, все це можна розвивати, аби було бажання. Угу, навіть так. Тобто ви не відмовляєте нікому? Не відмовляю. Майже не відмовляю. Відмовляю, якщо в мене, припустимо, вже у середньому складі зараз 17 дівчаток, один хлопчик, тобто їх 18 людиночок маленьких, мені вже просто нема куди. Туди їх ще додати, нема куди. Так? Так, в мене постійно є, мені телефонують, приходять, але я періодично кажу, що давайте трошки пізніше, тому що зараз такий склад великий, мені просто нема куди брати. Ну і зараз, наскільки я розумію, це основний вид діяльності твої, так? Так, так, так. Я постійно на роботі, майже постійно. Я зранку працюю мамою, а потім працюю на роботі. Тобто все ж таки мама – це так само професія? Так, я це відчуваю цілком, тому що молодша моя така дуже характерна баришня. Мабуть, є в кого? Мабуть. Це все в тата.
Це не в мене, це все тато. Тому так, для мене зараз, мабуть, мама – це робота теж. Ми завжди запитуємо про творчі плани. Чи є творчі плани наразі у тебе? Дуже хочеться теж продовжувати і свою сольну кар'єру. Там, разом з Максом, я сподіваюся, що в нас буде така можливість. Тому що, як на мене, у учнів повинен бути приклад. Приклад, за яким вони будуть тягнутися. І все, що я можу вкласти в своїх дітей, яких в мене багато, буду намагатися вкладати. Оце мій зараз такий найбільший творчий проєкт. Це мій колектив. Угу. Катю, скажи, ти любиш сюрпризи? Не знаю. Чесно, не знаю. Ну, насправді, це сюрприз, я думаю, тільки для тебе, оскільки наші слухачі та глядачі вже давно знайомі з цим сюрпризом. Сюрприз має назву «Бліц-опитування». Гайда. Тож, перше запитання. З якими думками ти виходиш на сцену? Я не боюся. У тебе є талісман, який приносить тобі успіх? Так, мої діти. Як ти ставишся до критики? Позитивно. Тебе легко роздратувати? Ні. Яку пісню ти ніколи не виконаєш? Шансон, мабуть, якийсь такий, прям, який в маршрутках лунає, мабуть. Навіть такий. Якщо за цю пісню запропонують кругленьку суму? Якщо вдома треба буде заспівати, я заспіваю. За що тобі може бути соромно перед собою? За невиконане обіцяння. А перед дітьми і чоловіком? Також. Твоя перша робота? Ого. Зазирнули далеко. Ого. Я не пам'ятаю вже. Ні, мабуть, ми з колективом працювали в якомусь барі, мабуть. Це, мабуть, було перше. А пам'ятаєш, на що ти витратила свою першу заробітну плату? Да, на таксі додому. Теж непогано. Ти учасниця багатьох музичних конкурсів, які відбувались не тільки в Миколаєві, як ми вже зазначили протягом програми. На твою думку, чи кожній творчій людині необхідно пройти такий шлях випробувань і конкурсів, аби зрозуміти, що саме допоможе тобі стати успішною людиною? Так, тому що це досвід, великий досвід. І це здрава конкуренція, яка потрібна будь-якій людині. Катю, ти була вже у складі журі, так? Угу. А що легше, оцінювати чи чекати на ось цю оцінку? Оцінювати. Що тобі не вистачає для 100% щастя? Сина. І на цій позитивній ноті ми будемо завершувати нашу програму «Арт-простір», друзі. Друзі, сьогодні з нами була Катерина Тихонова. Катю, ми дякуємо тобі, що знайшла час і завітала до нашої студії. І вам дуже дякую. Творчих успіхів. Дякую. І не тільки, до речі, творчих. І вам також. Що ж, друзі, це була програма «Арт-простір». З вами була Світлана Вовк. Та Денис Бобков. Ще побачимось і почуємось. Тисячі цьомчиків. Муа!